так само всі горючі матеріали, які знаходяться біля грубки, треба позабирати. Роз'яснювальну роботу з експлуатації пічного опалення рятувальники проводять у селі Маломолинці Хмельницького району. Місцева жителька Галина каже, горючими рідинами грубку не розпалює. Ні, бензином боюся палити. А солярки, яке в мене, немає. Пічне опалення у будинку Галини не відповідає правилам пожежної безпеки, говорить Дмитро Урунов. В даному випадку ми побачили тріщини, також це може спричинити пожежу. Куча горючих матеріалів, які знаходяться в притул до топкового отвору. Дрова біля відкритого вогню поклала, аби ті підсохли, виправдовується мати трьох дітей Юлія Огрисько. Я за ним наглядаю, то я так близько, щоб сохли, не так скоріше горати. Троє дітей. Да. Так само постійний контроль за дітьми, самих не залишати. Тут також зафіксували порушення, розповідає заступник начальника відділу запобігання надзвичайним ситуаціям управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницького району Сергій Сорник. Горючі матеріали складені при топковому отворі, що недопустимо, тому що коли іскри попадають на горючі матеріали, то воно зразу загориться і так само легко замістити речовини, матеріали під дровами стояли, є ковйор. Ганна Вільчинська каже, правила експлуатації пічки знає. Не можна, щоб було щось коло грубки, що може загорітися. Щоб діти не лізли до грубки самі. З початку року в області у житловому секторі зафіксовано 73 пожежі проти 61 за аналогічний період минулого року, каже Дмитро Урунов. Називає основні причини загорань. Це є необережне поводження з вогнем, порушення правил експлуатації облаштування пічного опалення та порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електроустановок. З початку року в області, каже Дмитро Урунов, на пожежах загинуло 6 людей, усі в Хмельницькому районі. За минулий рік, розповідає, у житловому секторі було 393 пожежі і 45 загиблих. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.